Отож, доброго ранку або доброго дня усім. Моє ім'я Павло Горховський. Я архітектор в Нідерландах. Я працюю архітектор і його порадник для... І також я член спілки Open Network Partner. Я приймаю участь у вашому хакатоні, і ми дуже раді бути обраними для цього проєкту. Перш за все, дякую за запрошення. Я вважаю, що це дуже гарна можливість для того, щоб дослідити, подивитися, що ми можемо зробити, а також підняти проект на ще рівень також тут, у Нідерландах, тому що ті теми, які ви піднімаєте, або які ви будете піднімати, вони дуже важливі тут, в Нідерландах. І існує дуже багато досвіду, які тут відбуваються, саме в Амстердамі, Роттердамі, тому я дуже радий поділитися нашим досвідом. Тепер повернемось до презентації. Що ж, Юан Юан – це партнер Open Hackathon. І трохи про нас. Чи бачите ви мій екран? Да, Павло, ми бачимо зараз вас, і зараз Great. Також виведена презентація ваша на екран. Yep. Тобто всі бачать. Okay. Good. So a little bit about Yuan Yuan. So трохи про Yuan Yuan. Yuan Yuan – це ком'юніті, яке розвивається від спеціалістів з України, Нідерландів, інших країн світу. Ми представляємо архітектурні, урбаністичне планування, стратегічне, а також інші планування організацій і професіоналів, які доєднались до сил для того, щоб будувати Україну як стабільну, інклюзивну та постійну частину Європейського Союзу. Наша головна, наш принцип – це ділитися всім, що доступно в Нідерландах. Можна використовувати знання по реконструкції і інклюзивним громадам. Також ми не лише ділимось успішними історіями, але також підкреслюємо наші помилки, щоб інші їх не могли повторити. Трохи про наш про нас, про наших посадовців. Отож, ми маємо головних керівників нашого проекту Юлія Вейселен, Карло Хайн, Роберт Торі. Окрім них також ми маємо представників Олександр Петенко, сам пан Павло та Патрік Мейерс. Як ви бачите, ми є частинами від будівництва різних офісів, і ми дуже тим пишаємося. Про нашу структуру, нашої організації. Наша структура. Ми працюємо на трьох головних колонах, які саме мережа і івенти, розширення та освіта, розширення можливостей і think tank. Це саме креативний відділ. І всі вони між собою очевидно пов'язані. Кожен з них має певний підрозділ, такі як менші проекти, які потім також діляться ще на менші проекти. Але якщо конкретно говорити про це, то я скажу кілька слів згодом. Як ми сказали, network, він же мережа, це наша основна колона, те, що ми співіснуємо. Всередині наших зв'язків ми маємо різних партнерів. Ми витратили багато років на побудування цих зв'язків з іншими партнерами, серед яких є різні міністерства, також і в Україні, також різні наукові місця для навчання, різні офіси і інші інстанції. Бачимо, наприклад, Заряч, Окіпрі, Дюдаут, різні інститути, також університети. Насправді, їх дуже важко помістити всіх на екран одночасно, настільки їх багато. Говорячи про наші події і зустрічі, ми продовжуємо їх створювати, різні події. Це публічні розмови, те, що ми починали, коли ми захоплювали різних креативних людей, і ми обговорювали, як ми всі можемо допомогти Україні, що ми можемо для цього зробити. Це почалося з першої ж зустрічі. Так, ми мали 4 зустрічі з різних причин, захоплюючи різних людей, і був також момент, де ми ділилися тим, що здійснилося за півроку, і намагались створити план для наступного періоду, для майбутнього, але також
ми завжди намагаємось вислухати і почути людей, які висловлюють свої ідеї, свої пропозиції, і ми на них також зважаємо. Серед цього ми також організовуємо різні візити і також події та метапи. Наприклад, якщо є певний представник з боку України з управління, ми завжди раді запросити таких людей, показати їм, як все відбувається, допомогти їм поглинутися в тему, поділитись досвідом та експертизою, що ми маємо. На картинці зліва можете побачити Rotterdam Architecture Month, де ми представляли наші бачення. Також приїхав у нас мер Миколаєва, ми представляли наш проект по розвитку України і залучили його до нашої мережі. Такі візити відбуваються приблизно раз в місяць, що дуже добре, тому що ми беремо студію тут в Нідерландах і постійно заохочуємо людей до участі в таких діях. Вони можуть приходити, дивитися, як наші офіси працюють, які в нас цінності. Зачасту не вистачає місць, настільки багато людей до нас приходять, але це вже проблеми саме місткості. Також зліва ми можемо побачити Ukraine Recovery Forum, який проводив нещодавно. Він досі відбувається, люди пишуть свої доповіді з приводу академічних нагород і так далі. Про Think Tank, наш креативний відділ, ми маємо декілька креативних проєктів там, але найбільшим проєктом є те, на який ми працюємо, це Panorama Ukraine. Panorama Ukraine – це проєкт, який зосереджений на Panorama Netherlands, який був вже раніше створений саме в Нідерландах. Цей проєкт вивчає можливості по постачанню води, створенню будинків, мобільності, енергії та покриття саме економіки, біорізноманітності та агрікультури. Серед цих тем розвивається серія подій для розвинення інтегральної методології, щоб отримати і з'єднати довготривалі цілі і стратегії з саме короткотривалими. Panorama Ukraine створює знання, досвіди та ділиться досвідом, який був розвинений у європейських країнах, а саме в Нідерландах, для побудови та створення бачення стратегії для майбутнього України. Наприклад, запровадження менеджменту по ресурсам водним саме. Вся ця серія подій була створена для покриття саме для створення і розв'язання проблеми водних ресурсів. Ми її організували на протягом тижня у Роттердамі. Одним із партнерів були різні партнери з усього світу, саме міжнародні. Були кілька серій лекцій, саме брейнштормінгу, де в кінці 9 груп представляли свої проекти. Серед них кілька з них пройшли далі. А також представники різних муніципалітетів України, деякі з них були дуже близькі до їхнього бачення, але зараз вони йдуть далі, запроваджуються саме в дію, саме конкретно з цими проектами. Ця подія сталася майже рік тому в Роттердамі. Друга подія, яку ми мали не так давно. Перша частина відбувалася в Роттердамі, друга частина відбувалася у Львові. Тема нашого заходу була «Здорове та хороше суспільство в майбутньому». Коли ми говорили про створення різних соціальних нейборгудів, головна публіка була Dutch International Audience, і пізніше ми зробили подібний івент у Львові, де, звісно, українські представники були залучені. Ми також призвели кількох експертів, дуже важливих, і це було дійсно успішно. Ось воркшопи, які ми мали, ось над чим ми працювали, вони отримали позитивні фідбеки і попросили про продовження.
Вони можуть бути приводу різних тем. Поки що ми маємо тет або набір декількох тем, які дуже важливі. Перших дві вже сталися, але це не означає, що вони вже закінчилися. Ми все ще в процесі відбування. Вони перейшли більш в приватний формат, але ми вже почали планування і працювати над різними проектами цими днями, саме про постійне запровадження енергетичної продукції. І також ми знаємо про всі проблеми, які Україна стикається з проблемами з електрикою, але в основному ми говоримо саме про відключення світла, недостачу води через це. Ми всі знаємо, наскільки важко мати постійне забезпечення ресурсами. Тому ми проводимо експертів з Нідерландів, з України. Ми піднімаємо ці теми вже за 2 місяці, ми будемо її піднімати і протягом всього року, і ми перенесемо її також на наступний рік. Третя колона, на якій стоїть наша фірма, це саме освіта і місткість. Говорячи про освіту, ми маємо партнерів, такі як UDelft, з різними партнерствами ми вже створили декілька важливих подій, як онлайн або офлайн курси і воркшопи з вебінарами. Ми мали онлайн курс, який тривав 2 місяці, і ми мали приблизно 600 учасників, що були залучені в цей курс. Ми написали навіть доповідь з цього приводу. Також такі івенти, як Breda University, ми зняли студію, де люди розв'язували різні важливі кейси, особливо говорячи про кейс України, говорили про Новоселівку, де планувальники та архітектори планували над цим кейсом, працювали над ним дуже сумлінно. І пізніше ці всі рішення були відправлені меру, і вони були розглянуті. Але також ми піднімаємо проблеми і на наших вебінарах та проєктах. А тепер перейдемо саме до місткості і співпраці Нідерланди-Україна. Це такі дуо-лекції, візити по різним студіям та публічним лекціям. Ми запрошуємо різних представників наших компаній саме для вивчення урбанізму та ландшафтних рішень. Ми розмовляємо на різні теми. Нещодавно у нас були гості Слава Бодек і Ома, які розмовляли про обидві теми з приводу освіти та шкіл. Бодек Бюро були, розробляли 3D-надруковану школу. А інші розробляли саме будівництво та базову модель школи, яка відбувається у Нідерландах. Ось, в принципі, все, що ми готові запропонувати на цьому хакатоні. Як так само ми в контакті з експертами, які тут, в Нідерландах, дуже успішні саме в сфері зеленої архітектури, розвитку. Так, наш план, щоб протягом місяця хакатону організувати лекцію, може кілька лекцій, що будуть пов'язані з темою, що дуже важлива для нашого хакатону. І таким чином ми можемо зробити позитивний вклад у розвиток. Сподіваюся, було не занадто довго. Ось моя презентація і дякую за увагу. Чи є якісь питання, можливо?